На порядок денний виноситься одне питання про вжиття заходів і запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 спричиненої коронавірусом SARS-CoV-2. Чому ми тут сьогодні зібралися? Тому що у нас є ріст захворюваності на території міста. Зокрема, за сьогодні в нас за вихідні 93 особи за 3 дні в школах і в дитячих садочках. Сьогодні ми проаналізували. Ріст незначний, в порівнянні з п'ятницею було захворівших всього 18% дітей, з них відсутніх, вибачаюсь, з них захворівших 12% дітей. В дитячих садах це було в п'ятницю. Сьогодні показник краще 16% і 11% відповідно. В дитячих садочках захворюваність 1,1%, тобто не сильно значна, але все ж таки хвороба прогресує. Ми бачимо і на території всієї нашої держави, і в тому числі на території Черкаської області. Сьогодні у нас було засідання комісії з питань техногенної безпеки обласне під головуванням губернатора Скічка Олександра Олександровича. Тому вирішено провести міське вжиття заходів щодо розповсюдження інфекції. Зокрема, попередити всі навчальні заклади, всі бюджетні медичні установи і інші установи про обов'язкове носіння маскового режиму. Крім того, провести нараду Олександр Володимирович, Богдан Валерійович, з нашими транспортниками про те, щоб не було переповнені маршрути, дотримання маскового режиму в маршрутному таксі і в маршрутних наших автобусах. Планові операції по лікарні у нас поки що не проводити. Да. Ну, якщо дозволите, тоді зачитаю. Заборонити на території міста в період з 0 годин 23 березня до 24 годин 9 квітня проведення релігійними організаціями богослужінь, якщо не забезпечення наявності споруби приміщення не менше 10 квадратних метрів, здійснення регулярних та нерегулярних перевезень пасажирів автомобільним транспортом, зокрема перевезень пасажирів на міських автобусних маршрутах у режимі маршрутного таксі в кількості не більше ніж 50% місць від заповнення. Приймання відвідувачів суб'єктами господарювання, які проводять діяльність у сфері громадського харчування, барів, ресторанів, кафе тощо, без індивідуального захисту, зокрема респіраторів. Приймання відвідувачів в інших закладах, в розважальних закладах, приймання відвідувачів закладами культури і проведення культурно-масових заходів, приймання відвідувачів басейнів, крім відвідування спортсменами збірних команд, таких у нас немає. Проведення всіх масових заходів, розважальних, спортивних, соціальних, рекламних, крім проведення офіційних спортивних заходів без глядачів за умови дотримання учасниками таких заходів відповідних санітарних і протиепідеміологічних умов. Відвідування сторонніми особами, крім законних представників членів їх родин, установи закладів соціального захисту, в яких тимчасово або постійно проживають, перебувають громадяни похилого віку. Щодо режиму роботи ресторанного розважальних закладів, це, зокрема, після 11-ї години і до наступного дня не працювати, дотримання дистанції, не більше скупчення. Поки що ми застосовуємо чи керуємося постановою Кабінету міністрів, яка передбачає помаранчеву зону, але просили б всіх задіяних, всіх присутніх і неприсутніх по своїм структурним підрозділам зв'язати це для посилення карантинних умов. Поки ми не перейшли в червону зону. Тому що червона зона, вона не робить нам ні плюса для міського бюджету, ні соціального плюса, ні закриття магазинів і всіх інших закладів торгівлі. Не хотілося б перейти в червону зону, тому нам треба необхідних вжити всіх заходів, щоб ми залишилися хоча б у помаранчевій зоні і відповідно не перейшли в червону зону. Звертаюся до освіти, культури, дотримання питного режиму. Тому що можуть бути харчові отруєння, будь ласка, слідкувати за дотриманням, звичайно, карантинних вимог, але гігієна особиста – це дуже важливо, обов'язково миття рук, щоб не було і харчових захворювань. Таких за минулий рік було 646 по області, тому, будь ласка, дотримання ось цього в обов'язковому порядку. Пропоную поставити питання про вжиття заходів запобігання поширенню гострої респіраторної хвороби COVID-19 з причиною коронавірусу на голосування. Хто за?
проти утримались одноголосно.